Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». Мене звати Олена Федоренко. Його знають в Україні як коменданта найбільшого бомбосховища у блокадному Маріуполі. Він – актор відомої документальної стрічки «20 днів у Маріуполі». І не з чуток знає, які жахи війни пережили маріупольці у блокадному місті. Сьогодні гість моєї студії – громадський діяч, волонтер Євген Тузов. Пане Євгене, рада вас бачити. Дуже вітаю. Доброго дня вам. І одразу для розуміння наших глядачів, от 24 лютого 2022 року. Ви ж, напевно, тоді і гадки не мали, що доведеться ось організувати роботу відразу декількох бомбосховищ заради порятунку тисяч людей. Наскільки мені відомо, ви тренер, так? Серед ваших вихованців відомі спортсмени. Як планували той день, коли почалася війна? Та ніяк не планував, якщо чесно. Ну, це, мабуть, було саме, мабуть, таке популярне запитання до мене, коли я виїхав звідти і коли там до мене приходили там, які там журналісти, декілька міжнародних СМІ. Всі питали мене, як для тебе почалося 24 число, як для тебе? Ви знаєте, ми всі у Маріуполі, хто були у той час там, по-перше, ми думали, що максимум, що може статися, це те, що було у нас на східному мікрорайоні, коли обстріляли у 2014 році мікрорайон Зградів. І ми думали, що зараз там політики між собою там поміряються чимось. Це все. І домовляться. Ну так, домовляться, і все буде як і раніше, як до того. Такої ескалації ніхто навіть не мог уявити, що буде такий, ну я не побоюсь цього слова, геноцид. А люди от у Маріуполі, у них було взагалі хоч якесь розуміння, що треба там негайно в якийсь момент пакувати речі і виїжджати? Що говорила влада, де була влада на цей час? І от чи говорили вони, що буде небезпечно? Ну ось дивіться, в першу чергу були люди, хто знали, що буде. Тому що усе керівництво, усіх там служб міста, там якихось там, ну, я не знаю, як то кажуть, усі, хто було на Олімпі, усі виїхали чомусь. Чомусь 24-го, 6-го, 5-го ОБСЄ виїхало, усі міжнародні журналісти виїхали, благо ось двоє хлопців та дівчина полишились, і після цього увесь світ дізнався, що сталося з Маріуполем. Але я бачу так, що коли навіть наш мер, сидячи у Запоріжжі, у підвалі, робив вигляд, що він сидить у Маріуполі і каже, що усі служби працюють, нема приводу для хвилювання, або його там епатажне виступлення, коли він каже, ми чуємо взриви бомб та снарядів. Де ти їх чуєш? Я ж не всі це розуміли, напевно. Ну, вся Україна, мабуть, вважала, що він там десь у Маріуполі. І багато маріупольців так вважало. Чому декілька потягів евакуаційних з Маріуполя виїхали полупусті? Чому? Тому що нема приводу для хвилювання. І люди, звичайно, вони дивляться на тих людей, що якщо мер не втік, якщо він в місті, значить, ну, для нас, для усіх, ми можемо теж бути ще в місті. А от з ваших власних спостережень, чи багато маріупольців, знаєте, чекали ось цю руську весну тих, хто прийде і їх звільнить від когось, від чогось? Ну, звичайно були, як і у багатьох інших містах. І не можна казати, що там у Маріуполі таких людей було більше, ніж там у Харкові, чи десь там у Запоріжжі, чи у Дніпрі. Просто ці люди, наприклад, хто знаходились там у Харкові, у Запоріжжі, чи тут, вони притаїлись, давайте так це назвемо. Вони не кажуть це відкрито. А у Маріуполі так, були такі люди, було, але дуже багато було тих людей, котрі чекали, їм було байдуже, яка влада. Для них головне що? Щоб був ось тут от аптека,
магазин, банкомат, якась робота і щоб телевізор працював. Все. А коли почалося це пекло в Маріуполі, і от в який момент тренер з ММА перетворився у коменданта відразу декількох бомбосховищ? Ну, спочатку у одному з сховищ власники того спортзалу, Тераспорт він називався, Юлія і Женя, вони вирішили зробити там такий тимчасовий прихисток для людей, тому що почали звозити людей з Сартани, з лівого берега Маріуполя, з восточного мікрорайону, це сама окраїна, там перший блокпост йде, вже там далі йде сіра зона та лінія розмежування. Ось. І звідти почали вести людей, тому що там у залі дуже багато залів для єдиноборств, і там були мати, там було тепло, там душ є, туалет. Ось такий імпровізований був медсанчасть. Готували їжу тоді у ресторанах, котрі були поряд на кухнях. Ще була така можливість, ще було безпечно. Ну так, тому що це почалось наприкінці февраля. І в одному з цих сховищ приїхали там мої учні зі своїми там батьками, з братами там. І вони коли знаходилися там, я тоді ще не знав, я ще не розумів, що треба робити. В мене тоді лагодили машину, щоб я мог виїхати і поїхати до Дніпра, сюди, до свого друга, з моєю мамою та моєю собакою. Але сталося не так, як гадалося. І коли вже почалися ці обстріли у тій частині міста, де ви проживали? Це вже було десь, це був початок березня. В нас вже був початок березня, але до того ще були інші страшні речі. Це було масове таке, як психоз, просто розносились, розбивались магазини, виносилося все. Хтось був більш практичний, хтось там думав про свою там сім'ю, вони брали там воду, там якусь там їжу, там може там дитяче харчування, там памперси, таке, що дійсно треба, і це я не можу назвати мародерством. В жодному разі. Ще й чула про такі випадки, що записки залишали, так, що так, все повернемо, так. Все оплатимо. Навіть писали записку, ім'я і номер телефону. Ось. Якщо ви бачили фільм «20 днів у Маріуполі», там показують наш цей сховище, і там діти, жінки клеять скотчем зеркала, стекла. Ось це був саме той час, коли я приїхав до сховища. І я там побачив у тих підвалах дуже багато дзеркал і стекла. І я розумію, що рядом, навіть якщо не в само здання, а рядом буде прильот, то треба якось щось робити. І я пішов, знайшов власника одного з закритих вже на той час строїтельних магазинів. Прийшла її продавчиня, вона поряд жила, принесла ключі, ми відкрили. І два таких огромних мішка ми набили. Я забрав весь скотч. Ми ще тоді жартували, що Тераспорт витримає навіть бомбу, тому що він заклеєний увесь скотч. Євгене, от у найпіковіші дні, коли вже стало дуже небезпечно, скільки максимально людей там проживало, якими були умови? Приблизно 6 тисяч людей на три локації. Сказати, що то було важко, це як ото, знаєте, казка про рукавичку, заходиш і там все отак от один на одному, як я казав, поп як попки. Коли йде обстріл, люди, ті, хто були на перших поверхах, спускалися туди і навіть стояли отак от на тих ступеньках, чи отак от в коридорі перечікували, коли там улітить самоліт, чи закінчиться там якийсь там обстріл. Тому що навіть от ти сидиш, в мене була кімната, така невеличка кімнатка моя, такий офіс, якщо можна назвати. Там колись була до того солярій. І оцей апарат, він також трішки на мене захищав, тому що я не знав, що там між мною і відкритим пространством два листа гіпсокартону.
Я потім вже про це дізнався, коли рядом з нами зірвалася міна і осколком пробила три стіни насквозь. І кружка така стояла у нас у коридорі, і вона залетіла в ту кружку. От, ось така історія була. І я думав, о, клас, у мене солярій, він мене ще там щось може на себе прийме. А от така кількість людей, ви говорите, 5-6 тисяч, так? Як вдалося самоорганізуватися, наладити дисципліну? Адже люди, які жили в тих бомбосховищах, ми розуміємо, це не поліцейські, не військові, не держслужбовці, звичайні важко. Люди. Дуже-дуже важко це було, звичайно, це як, ну, знаєте, це, мабуть, робота тренера була. Тому що там люди, навіть якщо вони і літні, вони, ну, вони ведуть себе усі як діти. Тому що хтось приходить, там якісь там баришні, котрі там, а що ви мені говорите таке? Ну, у кожного було різне життя, різні умови. Звичайно, там, у когось там в сім'ї ніколи там не шанували, не чули чоловіків, наприклад. І отак от сиділа там одна мені. Я всю життя на руководящій должності, що ти мені розказуєш? Але зрештою ви стали однією командою. Так, так, звичайно. Ну, я надав деякі доводи. Вони, мабуть, були дуже такі вагомі. Розкажіть. Ну, різне було, скажу так, чесно. У нас, ну, наприклад, іде обстріл, я вже чую, що летить, а до нас тільки-но прийшли там дівчата, вони молоді були, ось, і вони виходили всі курити на вулицю. Ну, там, я вибачаюсь, попісять, покуріть, от, на кострі сваріть що-небудь там, чи там просто прокипятити воду якусь. І ось я чую, що летить. А коли летить, ну, ми кричали «птічка», «пташка». Це самоліт, це, ну, мабуть, найжахливіше, що може бути. Треба було негайно ховатися. От, звичайно, це і в тебе там хвилини. Коли я приїхав тільки до Дніпра, мені казалось, що з Маріуполя виїхав, що тут всі заторможені, як-то. Тому що там було так. Сказано, зроблено. Все, дистанції, от, пряма лінія. Немає ніяких от цього. Тут, а вони тільки не прийшли, і вони ще тоді не розуміли, ну, як себе поводити, ну, в тій чи іншій ситуації. І що, не усвідомлює, ну, рівень тієї небезпеки. Небезпеки, і що, якщо я кажу, що треба робити так, то робимо чи так, чи йдемо кудись шукати собі інше місце. І тут я кажу, давай, бігом, в підвал. Всі. А ми перед тим дуже багато разів проводили такі воспитательні міри, тому що люди не розуміли, і деінколи там діти стоять на проході, старики біжуть по них навіть. Ось, і так от всі, отака каша, хто-то кого-то починає топтати. Ну, це, ну, ми виробили потім механізми, все стало добре. Так ось. Оця дівчина мені каже, я говорю, вибрасивай, говорю, сигарету, забігай, говорю, в підвал, бігом, я тебе сказав. Та що там ти мені розказуєш? Ну, легкий поджопник, говорю чесно, як було. Все стало зрозуміло. От, а вона зайшла, а слідом за нею заходив остання людина, хто була на вулиці, це був чоловік. І він, коли заходив по ступеньках, на ізльоті залітає осколок, розриває йому руку ліву. Від одного осколка можна було втратити. Та все руку. Можна було. Там, звичайно, там осколок, ну, біля мого носу отакий от баткнувся в дерево, і він, ну, отакий осколок. Ось. Угу. Такого розміру він може зрізати вам по півголови. Руку відрізати. До речі, знаю, Євгене, що ви вмієте надавати першу домедичну допомогу, і трішки всіх людей закликаєте цьому вчитися зараз. От були випадки, коли ці знання, ці навички допомогли особисто вам чи комусь з вашого оточення врятувати життя? Так, звичайно. Ну, були декілька таких разів. Навіть не у зоні бойових дій. Це, ну, це, в принципі, нормальна історія, коли людина вміє надавати першу домедичну допомогу. Цьому треба виховувати, я вважаю, там і в школах, і в якихось там, ну, установах. Це повинен бути общеобов'язковий предмет. Ось такий.
От, і від цього вже дійсно залежить там чиє життя. Тому що інколи люди просто от вони стають отак от у стопорі, і вони не знають, що їм робити. А людина за цей час там оп, і все. Доля секунди. І вона вмерла. Так. Тому що, ви знаєте, треба розуміти, що забрати життя – це мить. Ну, за мить можна це зробити. От. Хто б що не думав, що він там безсмертний чи ще щось. Хм. Але його виростити, виховувати, якось там зробити з, то, з чогось там щось таке, що ти будеш потім гордитися цим, ну, для цього потрібне інколи десятиріччя. Так, це дійсно так. І повертаючись до життя в бомбосховищах у Маріуполі, от де брали їжу, де брали воду, коли вже з цим стало критично, знову ж таки, чи допомагала якось влада? Ну, по-перше, їда. У нас була дуже багато там, хто звозив з тих же магазинів. Що там, ну от, ти йдеш, а усі люди просто там в якомусь там ТРЦ розламують двері, б'ють вікна, залазять там, несуть щось. А і ці ж люди приходять до нас до сховища, і вони приносять з собою там щось. Були такі, що приїздив до мене один мій колега, він каже, Жека, у нас склад з заморозкою, електричества нет. Рефрижератори не працюють. Зараз усе там м'ясо, риба, воно все пропаде. Заберете? Заберемо. Ми їдемо на цей склад, забираємо це заморожені там хеки були, кури, печенка, ну, щось таке. І, а сир ще був. О, сир. Дядя Юра Васильєв, це мій сусід, привозив нам зі складів, там склади були його друзів, і щоб теж той сир не пропав, він привозив, а котре, останній раз, коли він повертався, я вже потім це дізнався, що там йшли вже російські танки, вони так от на нього ствол навели, говорять, ти хто? Ну, на машині вони стали от, і стоять. Ну, вони дізналися, що це не місцеві, ну там по ним. Тобто все організовували самотужки, все власними силами. Так. Я запитала про владу. Про владу скажу вам тільки на те, що я намагався домовитися про, якщо будуть евакуаційні точки, де будуть збиратися колони і роз'їжджатися, щоб однією з таких точок був наше сховище. Це отака єдина. Ми допомагали там трішки, но коли треба були люди для того, щоб пекти хліб. Це було лише два дні. Я знайшов тих людей, хто засипав у ті буфти муку. Так. І оце от вони напекли і до нас привезли той хліб. Ну, така. А от зелені коридори взагалі, вони були, їх оголошували, і вас взагалі ж не було мобільного зв'язку, ви навіть не могли знати про це, я правильно розумію? Інколи, ну, коли пропав мобільний зв'язок, інколи можна було його так підловити біля будинку «Київстар». Це офіс центральний «Київстар», у нас був біля тисячі мілочей, це саме там центр міста. І хтось там до останнього, скільки він міг, приходив туди, всі знають, що десь на 2-3 години він включав дизель-генератори, щоб трішки була зв'язь. А деякі люди там залазили на криші 14-етажок і там отак от стояли, ловили. Так. Інколи писали смски і лежили отак десь телефон, де інколи проскакувала мобільний зв'язок, і отак от. Тож в який момент от вам вдалося вирватися, виїхати? 16 марта. Наскільки небезпечною була ця поїздка? Та ну тоді кожне пересування по місту, ну, і було небезпечним. Так, звичайно, вже коли ми виїхали за місто, ну там стрілянини там вже не було, але там були російські блокпости, на котрому на кожному з них ти мог за щось, що їм не сподобалось, там поїхати до, там, на Оленівку чи в посадки, там би тебе або просто розстріляли. Було і таке. Ось скільки волонтерів були загинули тільки, ну, із-за того, що стоять
випівши ізрядно. Там, ну, ми знали, що то там ДНР тут стоїть, чи Росія, там це була велика різниця, було, ну, видно. Євгене, а от чому, власне, після Маріуполя обрали саме Дніпро? Тому що в мене тут друзі були, я їхав сюди, і тут мені один з моїх товаришів надав будинок. І всіх, хто були зі мною тоді, ну, я цих людей до того сховища і не знав навіть. Я забрав їх з собою, вони жили зі мною, там десь нас було 12 осіб і там двоє дітей серед них. Ось. Потім відкрили шелтер у Дніпрі. Так, чи десь днів, може 10, пройшло з того моменту, як я заїхав до Дніпра, де я, крім того хлопця, я не знав нікого. Скільки людей, от, якщо говорити про шелтер, пройшло крізь його стіни за ці 2 роки, так, уже 2 роки? Так. Так, так. Ну, ми зачинили його десь 8 місяців тому, тому що, ну, не стало вже фінансування, бо стало важко, тому що ми робили це за власний кошт, за кошт тих людей, котрих ми знали, з наших друзів, товаришів. І це, ну, звичайно, було, як, ну, все, закінчилось. Тому там проживало, ну, максимальна загруженість – це 40 чоловік, але крізь стіни того шелтеру пройшло десь приблизно 1280 там з хвостиком людей. Знаю, що ви зараз допомагаєте людям, які продовжують залишатися у тих населених пунктах, де небезпечно і гучно, це і де окуповані території. От, власне, де на вас чекають найбільше, де вам завжди раді, чим допомагаєте? Ну, мабуть, з останнього, з такого самого-самого жорсткого, куди ми заїжджали, це була Авдіївка. Десь це була середина грудня. Ми після Святого Миколая поїхали туди з моїм другом Тарасом Тимофійчуком. І нас отак от щупали, реальне ми чи ні. Ось. Так, мене це вразило, тому що дотуди нам казали, що ніхто не доїжджає. Вже на той час нам сказали, ну, що, а що, що це за отморожені приїхали? Як вони взагалі приїхали? На декількох ділянках, коли ти їдеш, дорога, по котрій ти заїздиш до Авдіївки, десь приблизно 1,5 кілометра вже були до російських позицій. Тобто десь тут свободно мали змогу гуляти там ДРГ та все таке інше. З нами були, ми їхали на 2 автівках, заїжджали. Перше це були білі янголи, поліція евакуаційна, а ми за ними їхали. Так ось снага хлопчиків, ну, благо, що у них автівки ці броніровані, ну, як то інкасаторські, на них зробили скид. Вони поїхали до однієї часті Авдіївки, повезли хліб по підвалах до людей. І на них скинули гранату. Євгене, от чому люди ці не виїжджають? Що вони говорять? Про що розповідають? Чому не шукають для себе більш безпечні місця? Дуже багато літніх людей. І коли хтось називає їх ждунами. Так, ждуни там теж були. Це, ну, так, але. Коли я запропонував їм, давайте, зараз ми станемо в колону, там я ще наганю автівок, і ми будемо заїжджати, вивозити вас туди, сюди. А я сам себе я ловлю на мислі, а куди я вас повезу всіх? На вокзал? А у них пенсія 3,5-4 тисячі у кого. Що вони, от, наприклад, там, приїде воно там, він до Дніпра чи до якогось там міста, що він там буде робити з тими грошами? Принаймні, ви говорите, що шелтери закривають. А шелтерів ні, немає. Один, ну, от, декілька шелтерів зараз працює у Дніпрі, і один з них, це ось на Корунах, Коруни-1, це самий великий шелтер у Дніпрі. І то 2 роки за нього билися, поки там не дійшло до Верещук, і там було дуже багато там пісім от усіх там і актори, і куча звісних людей, хто каже, а що це за безпреділ такий? Як виганяти людей 300 чоловік на вулицю? Збиралася і їх виганяти. Тому що, бачите, там комусь там треба було там підсудмедекспертизу це здання. Все ж були випадки, коли вдалося когось вмовити виїхати, евакуюватися, зокрема родини з маленькими дітьми?
Ми були ось, ну, кстати, з Авдіївки того разу вивозили чоловіка, в нього від самої попи до п'ятки були посічені ноги. Ми приїхали десь біля 11, а його потребував медичної допомоги. Його того ж ранку було поранено, він сидів, чекав, що хтось буде їхати, чи приїде, чи не приїде, то його там перемотали. Це вже така вимушена ситуація, так? Так. А з такого, що, ну ось якось ми з Фімою Константіновським, це у вас тут у Дніпрі така, відомий комедіант, ведучий, я його вмовив поїхати зі мною. Я його познайомив з другою зіркою Володимиром Нікуліним. Це саме той чоловік, який каже у рацію в 20 днів в Маріуполі, бачу танк, і віжу танки з літерою Z. Той, хто вивіз знімальну групу Мстислава, Женю і Василіси. Ми приїхали туди, там розвезли трішки гуманітарки, ну я маю на увазі там їжа, там пакети у нас були такі. Ось, і спілкувались, ми Фіму так засилали, як обаяшку. От он там бабушкам там розказував, щоб вони виїжджали, але не на всіх це срабатувало. А ось були дві сім'ї там з дітьми. Одну прийшлось, як говориться, не миттям, так катанням вмовити виїхати. Вмовити силою. Так, ну не те, щоб силою, там були інші аргументи. В неї троє дітей, і вона любительниця. От, 40-градусна. Треба було рятувати дітей. Так, так, так. А у іншої просто вона була налякана, в неї двоє дітей, і вона не знає, куди їй їхати, хто її буде чекати. Ну, є такі люди. Вона, ну, роди, ну, як то подивиться, і мати непогана, але вона, а куди я поїду? А де я буду жити? Люди бояться невідомості. Так, так, так. І нас в першу чергу їм нічого не запропоновують. Якщо б ви сказали так, наприклад, показали фото, сюди ми вас ведемо, тут ви будете жити, у вас буде тут така є допомога. Житло, там їжа, вода, ви можете купатися, там, я не знаю, там стиратися, усе тут є, і ви навіть можете згодом піти на роботу. Все добре. Тоді б виїжджали. Дякую вам, Євгене, за цю розмову. На завершення хочу запропонувати вам бліц, це рубрика коротких запитань-відповідей. Починаємо. Давайте. Ви актор відомого документального фільму «20 днів у Маріуполі». Що для вас означає ця роль? Я би не назвав це актор. Це не актор. Актор – це, росіяни кажуть, що там всі актори. Ми не актори, ми жили цими, це хроніки нашого життя. Ось і все. Просто розповіли свою просто історію. Просто так і все. Чому «20 днів в Маріуполі» має побачити кожен українець? Чому цей фільм мають побачити у світі? Тому що завдяки цьому місту і подвигу того, що було в Маріуполі, зараз люди у мирних містах можуть пити каву і розповідати на Хрещатику про те, що нічого не хоче знати про Маріуполь, тому що це дуже погано. Але це завдяки цьому він має змогу. До війни ви були тренером, як зараз зі спортивною кар'єрою? Та, чесно кажучи, ніяк. Ніяк, тому що я навіть не дивлюся ту сторону, тому що виховувати спортсменів треба у інший час, я маю таке ставлення до цього. Підтримувати форму так, але на результат це інше. От яка ваша найбільша перемога у спорті, яка у житті? Мабуть, у мене дуже були гарні учні. Але, на жаль, їхні перемоги ваші перемоги. Так, це наші перемоги з ними. Але деяких вже нема у живих. І, звичайно, я за ними сумую. А у житті, та я не знаю навіть. Мабуть, це те, що Боженька подарував мені такий, що я щасливчик. Що в мене вийшло так зробити, щоб до 16 марта вижили в тому пеклі усі, хто були з нами. Ось, мабуть, це. А інше, так, я був багато де, в багато яких небезпечних місцях. Ціль, яку ставити перед собою у житті? Зробити світ краще. Зробити так, щоб люди більше думали,
більш стали виховані, тому що основна причина того, що з нами усіма коїться, це те, що більшість в нас влада більшості, а більшість у нас це невежди. В них нема знань, в них нема нічого, і він думає, що те, що він там в своїй голові накрутив, як та полива, сорняк. І це є вірно. Моє таке бажання, щоб таких людей ставало менше. І влада була у більш розумних людей, а не у більшості. Мрія у вас є чи, можливо, їх декілька? Ой, насправді є декілька мрій, але я не знаю, наскільки вони можуть бути в житті. Ну, звичайно, в мене, ну, що би я хотів би познавати світ і відкривати його і для інших. Як це я робив у деяких своїх операціях волонтерських, тому що я заїжджав у деякі місця, де окуповані саме перші, для того, щоб определити, чи безпечно доїхати волонтерам, і чи що найперше там потрібно. Ось таким же чином можна і там, наприклад, там Північний полюс, там десь Амазонія, може якісь там підводні міри. Але це вже після закінчення війни, після так, нашої перемоги. Так. Бажаю щирої вини, щоб ваша мрія, щоб мрія всіх маріупольців, всіх українців здійснилася якнайшвидше. Дякуємо за те, що ви робите. Дякую, що сьогодні були у нас в гостях. Дякую вам. Дякую. Я нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з громадським діячем, волонтером Євгеном Тузовим. Дякую, що нас дивилися. До зустрічі у наступних випусках.